Хрестян сьогодні здають кров для бійців АТО, які готуються до Євробачення 2017 та скільки столичних будинків уже з теплом. Про це і не тільки ви дізнаєтеся із нашого випуску. Це столичні телевізійні новини. У студії для вас працює Юлія Боднар. Доброго дня. І спершу про події на сході країни. І з початку цієї доби російські найманці вже тричі обстріляли позиції наших військових. Терористи відкривали вогонь на Луганському напрямку, а напередодні вони зосередили свої зусилля на Маріупольському спрямуванні. Зокрема, в районі Новотроїцького противник вів вогонь із мінометів калібру 120 мм. А поблизу Водяного і Широкіно, окрім мінометів, БМП, зенітних установок та стрілецької зброї, застосовував ствольну артилерію. Загалом, за минулу добу бойовики 36 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. У Дарницькому районі чоловік підірвався гранатою. Випадок стався вночі біля пекарні. Слідча оперативна група і вибухотехніки, які прибули на місце події, виявили тіло чоловіка з множинними рваними ранами. За попереднім висновком експертів, розірвалася граната F1. Наразі правоохоронці встановлюють, було це самогубство чи нещасний випадок, оскільки за показами свідків сторонніх осіб поруч не було. За даними поліції, загиблий був дезертиром. Особу чоловіка відразу встановили. Це 24-річний уродженець Черкащини, який з 2014 року перебуває в розшуку, оголошений дніпропетровськими правоохоронцями як дезертир. За цим фактом зараз поліція проводить досудове розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Кияни сьогодні здають кров для поранених бійців із зони АТО. Для цього спеціальний пункт збору крові організували безпосередньо у приміщенні МОЗу. Зараз там знаходиться наша Юлія Почевалова і вже готова розповідати подробиці цієї акції. Отож, Юлю, привіт! Чекаємо від тебе останніх подробиць. Вітаю, Юля. Зазначу, що такий пункт збору крові у стінах відомства організували чи не вперше. Поза як тут зазвичай проходять лише наради чиновників та прес-конференції для журналістів. Долучилася до цієї акції особисто і очільниця Мінохорони здоров'я Уляна Супрун. Вона зазначила, що готувалася ретельно до цього заходу. І зазначила, що планують такі акції проводити надалі частіше. Наразі долучилися до здачі крові близько 30 донорів і насправді вже завершується акція. Вони здавали кров у супроводі українських пісень, які для них виконував оркестр. Переважно прийшли представники Мінохорони здоров'я, щоб здати кров. У мене поки що все студія. Дякую, Юлю, за оперативну інформацію. Я ж нагадаю, що це була наша журналістка Юлія Почевалова, яка розповіла про те, як кияни здають кров для поранених бійців АТО. Ми ж продовжуємо святкування Дня захисника України. Завтра розпочнеться з молитви у Софії Київській. Про це повідомив режисер-постановник заходів Сергій Проскурня. За його словами, у військових частинах та на передовій святкові молебні проведуть військові капелани християнських конфесій. На Майдані Незалежності клятву на вірність Україні складуть ліцеїсти військового ліцею імені Івана Богуна. А потім президент Петро Порошенко відкриє виставку військової техніки, яка працюватиме до 16 жовтня. На головній площі країни опівдні розпочнеться святковий концерт військових оркестрів, Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ та Національної гвардії. І у зв'язку із проведенням заходів до Дня захисника України низка вулиць столиці буде перекрита для руху транспорту. Зокрема, сьогодні з 22 години і протягом усієї п'ятниці повністю закриють Хрещатик. На центральній вулиці спочатку готуватимуться, а потім і проводитимуть святкові заходи. Окрім того, завтра з 18 і до 21 години передбачається обмеження руху транспорту у напрямку вулиць Лаврська, Грушевського та Михайлівська. Киян просять враховувати цю інформацію та за можливості обирати інші маршрути руху. Завдання столичної влади – підготувати інфраструктуру, щоб Київ виглядав привабливо, і Євробачення в травні 2017 року відбулося на найвищому рівні. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко під час засідання Оргкомітету з підготовки до проведення пісенного конкурсу. Зокрема, місто зосередиться на ремонті доріг та облаштуванні інфраструктури навколо міжнародного виставкового центру, де проходитиме Євробачення. У столиці облаштують Микільсько-Слобідську набережну, знесуть там всі
незаконні МАФи та проведуть благоустрій біля всіх локацій, де відбуватимуться заходи. Значну увагу зосередять і на безпеці для киян та гостей міста. Залишилося не так багато часу, трошки більш ніж 6 місяців. І для підготовлення до Євробачення нам потрібно зробити багато робот по облаштуванню території, для того, щоб Київ дійсно в травні виглядав привабливим. Ми очікуємо більше ніж 20 тисяч гостей з різних країн Європи, зі всього світу, які приїдуть до Євробачення. І ми хочемо, щоб Євробачення було таким шансом зробити промоушен у всьому світі нашого міста, нашої країни. На сьогоднішній ранок понад 1800 столичних будинків вже отримали тепло, що становить 16% всього житлового фонду Києва. До опалення підключають будинки, які обслуговують «Київенерго» та товариство «Євро-реконструкція». Про це повідомляє департамент житлово-комунальної інфраструктури КМДА. У роботу запущено 182 котельні з 277. Що стосується закладів бюджетної сфери, то відсоток отримувачів тепла сягнув вже 88. Нагадаю, цього року опалювальний сезон розпочато 12 жовтня за дорученням Київського міського голови Віталія Кличка через зниження середньодобової температури повітря. Понад 2 тижні без блакитного палива. Жителям будинку на проспекті Науки, 35, аварійна служба «Київгазу» запломбувала газові колонки і не збирається поновлювати, доки у кожній квартирі не заплатять за їх реєстрацію, а також не зроблять їх надійними. У чому справа, дізнавались наші журналісти. Прийшли, сказали, от це от поміняти. Вместе с работой будет стоить 400-500 гривен. Вот это вот поменять будет тоже стоить около 1000. Потом анализатор сюда, газоанализатор подключить 1500 и печка 1500. 4000 гривен. И пока все это не виправити, опломбована колонка працювати не буде. Ірина, як і чимало інших мешканців будинку, такими вимогами Київгазу обурена. Адже досі все працювало і нічого замінювати не треба було. Більше того, такі витрати пенсіонерам просто не по кишені. Тому нині усі активно намагаються довести неправомірність дій компанії. Вот акт на отключение газа. Притом безграмотно, юридически неправильно составлен акт. Здесь должна быть указана причина отключения. От причини відключення нету. Дехто таки вирішив підкоритися приписам газовиків, однак цим не відбулися. 30 років у мене була відкрита квартирка, а тепер треба, щоб висів сигналізатор за 700 гривень. Купила. І виставили мені рахунок, будь ласка, ось спочатку з усіма речами, будь ласка. Ось рахунок спочатку, з прізвищами, з телефонами на 1828 гривень. За що? Так от уж за це, що він підключив заново, поміняв мені один шланг і продав датчик. Чому жителі мають саме зараз сплачувати за зміну шлангів та витяжок, ми спитали у представників «Київгазу». Виявилося, що 25 вересня вони виїздили сюди на аварію. Хтось самовільно підключав газову колонку, переплутав труби і в систему газопостачання будинку потрапила вода. Тому довелось перевіряти кожну квартиру. При обслідуванні квартир була виявлена частична вода, залишилася з літа, і нарушення во многих квартирах в этом доме. Нарушения различные. Замена, самовольная замена газового оборудования без составления соответствующей документации. При замене газового оборудования должно быть оборудование отключено только газотранспортной компанией и подключено в том числе. А на виконання цього зобов'язання – порушення нормативно-правового акту, кажуть у «Київгазі». Така недбалість передбачає відключення від системи. 27 квартир недоліки виправили, і їм у колонки газ подали. А поки інші не вчинять так само, блакитного палива не побачать. Це влече за собою життя і здоров'я людей, і ми несемо головну за це відповідальність. Якщо ми пустимо газ на квартиру з порушеннями, то несе головну відповідальність слесарь, который пускает, мастер, выполняющий газоопасные работы, и главный инженер, выдавший наряд.
Але й мешканці відступатись не збираються. Кажуть, своє доводитимуть до останнього. Звертатимуться до вищих інстанцій, можливо, що й до суду. Вероніка Сектим, Станіслав Бурчак, Михайло Остигнеєв, телеканал «Київ». Ось такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, уже о 15-й розповість моя колега Наталка Сопіт. Ми з вами побачимося завтра рівно о 7-й. На все добре і нехай щастить!